днях для законопроекту про штрафи для ЗМІ за виправдання анексії українських територій, а також блок оборонних законопроектів розгляне Верховна Рада цього тижня. Робота почнеться вівторок, тоді нардепи зосередяться на 4 законопроектах про захист людей з інвалідністю. Далі в плані питання аграрної політики, в тому числі проект закону про вимоги до матеріалів, що використовуються в харчовій промисловості, і питання реєстрації тварин. Крім того, депутати планують змінити назви населених пунктів Івано-Франківській, Київській, Харківській, Черкаській, Волинській, Сумській та Полтавській областях. У середу нардепи вирішать, чи оголошувати території Куяльницького лиману Одеської області курортом державного значення, а потім перейдуть до ратифікації. На четвер, 6 грудня, заплановано розгляд питань нацбезпеки і оборони, а в останній робочий день цього тижня відбудеться година запитань до уряду.